читати круто Бюктюб. Знову я з вами Аліса. Анжеліна. І зараз спускаєтесь вниз, нажимаєте лайк. І підписуйтесь на наш канал. І нажимаєте на дзвіночок. А сьогодні у нас книга Теді. У нас дві книги Теді. Мамині помічники і Теді День пригод. Ось авторка. Це серія для наймолодших. Я їх за півгодини. Видавництво Віват. Це бібліотечна книга. Ось це перша книга. То хочете переходити? Ось, а ми на канікулах робимо отакі прикраси і читаємо. Ось, дуже гарні малюнки. Тут у нас в кожній книгі 79 сторінок. Дуже гарні ілюстрації. І знаєте, що мене здивувало? Що у нього капці. Тут є одна серія. Що тут є капці? Капці, де знаєте, що намальовано? Вінні-Пух! Ось, перша історія називається «Мамин помічник». Ось що Теді допомагав їй. Дуже мало текста. Лін, а тобі прочитати цю книгу? Ні, не треба. Я собі сама прочитаю. А наступна ось історія називається «Теді злякався». Що він побачив в темноті монстра. Ось, темнота. Ось, дуже гарні ілюстрації. Мені ця книга дуже красива. Я її ще не читала, але мені по ілюстраціям дуже цікаво прочитати її. А наступна історія називається... Теді на добраніч. Що, як він готується до сну. Дуже гарні ілюстрації. І ось друга книга «Теді день пригод». Перша історія у нас «Теді на прогулянці». Щоб до них бабуся прийшла, він пішов з нею у парк, і там він грався. Наступна називається історія. Теді захворів. А ти думаєш, а зайчик, іграшкового зайчика, як він його назвав? Я сама не знаю. Ну, як ти думаєш? Ні-пух. Ні-бо-бо. Да, ось він, бо-бо. Бо-бо. Такий бо-бо у нас. Бо-бо. Була дощівна погода. А він... І усі йшли в школу, крім нього, бо він захворів. І дуже класні книги. Далі, а наступна історія називається «Теді загубив іграшку». Такі класні книги. Усім рекомендую, яку іграшку він загубив і як. Ви можете прочитати в книзі, як він допомагав матусі.
пройти бібліотеку і взяти ці дві книги. Дуже класно! Всім па-па-па-па!